продовжуємо їхати і грати на велосипілці. Ось вона. Якраз зараз на годиннику у нас 4:28. От ми зробили технічну перерву, зараз знаходимося біля повороту на місто Волочиськ у напрямку Тернопіль. Так, Владислав Козаченко долає останні 10 кілометрів свого маршруту. Чоловік заїжджає до Тернополя, граючи на сопілці гімн України. Сопілку, розповідає музикант, змайстрував за 2 дні. Каже, це його авторський винахід. Силіконова трубочка. Ну, це просто подавати повітря в самі ось ці сопілки. Тут також довелося розробити, просто трубку в рота взяти і тримати треба, що вона виходить просто. Це все такі дрібниці, і без них воно нічого не працює. Ось ця штука розбірна, ось це спеціальний патрубок. Це, до речі, неспроста гофрована трубка тут знаходиться, тому що якщо без неї, то воно просто згинається потім на сонці раз і не пропускає повітря. Все тут безпечно, все тут продумано до найменшого. Ти просто їдеш і просто палець собі виставляєш, куди тобі треба, і все легко. Свій велопробіг Владислав Козаченко приурочив до 30-ї річниці Незалежності України. Чоловік розповідає, хотів зареєструвати заїзд у Національному реєстрі рекордів України. Я обрав номінацію, зараз згадаю номінацію «Людські досягнення». В особистому кабінеті на сайті Книги рекордів воно щось зависло і нічого не просувалося. Я знову передзвонив, мені кажуть, знаєте, а ми не розглянемо вашу заявку, тому що вона небезпечна для третьої сторони. Засмутився до сліз, потім сказав, як відрізав, а я поїду без офіційності. Владислав Козаченко розповідає, грати на сопілці його навчив батько. У мене і на тата була злоба, тому що були складні часи, не було в нього роботи, та й він мене виставив на вулицю грати на сопілці. Та й тоді за те й жила вся сім'я. Владислав каже, під час карантину навчився робити сопілки з пластмасових труб. Каже, взяв кредит, щоб купити матеріали для роботи. Взяв бамбукову гілку, по пам'яті згадав розташування. І в інтернеті на Android скачав тюнер для гітари, до речі, підходить, щоб сопілку налаштовувати. Владислав Козаченко показує сопілки, які привіз до Тернополя. Чоловік каже, їх виготовив перед початком велопробігу. Це вербова, суха верба, це поліпропілен, це поліпропілен і це поліпропілен, це моя улюблена горіхова з Волоського. Леся Придоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.